Жахливо, але вже не так, як вчора. Так виглядають двори у селищі Жуковську. Одну з п'ятиповерхівок прилетіло. Стався обвал під'їзду. Рятувальники впродовж дня до пізнього вечора проводили свої роботи з розбору завалів. Операцію довелося призупинити на нічний час. Вчора вночі роботи були припинені в зв'язку з тим, що була можливість руйнування несучої стіни, була загроза людям, працювати було неможливо. В нічний час роботи продовжувати неможливо з причини того, що верхолазні роботи проводити не дозволяється в нічний час. Сьогодні зранку, з 8 ранку, продовжені роботи по обстеженню будівлі, прийняте рішення часткового демонтажа несучої стіни та частини перекриття в двох поверхів 4-5 поверху для того, щоб можливо продовжити розбір завалів, під яким ще можливо знаходяться останки людей. З-під завалів рятувальники дістали ще тіла загиблих мешканців будинку. Таким чином, станом на 16 годину вечора середи, кількість загиблих збільшилась до 10 осіб. Харківські комунальники продовжують працювати на місці прильоту. Тут і двірники, які прибирають територію, і шляховики, які вивозять сміття. Кожен фахівець зайнятий своєю справою з усунення наслідків. Шибки, вікна і так далі. Було мобілізовано більше 10 комунальних установ, які займалися на цій локації. Це наше КП ХРСП, ХСС, житлобуд тощо. Було усунено біля 90% ушкоджень. Роботи було дуже багато. Ми займалися закриттям контурів, тобто закриття ушкоджених вікон, дверей. Працювали з самого ранку до пізнього вечора, було виконано дуже багато роботи, і сьогодні теж працюємо з самого ранку, і дивимося, що ми не встигли закінчити вчора. Зараз у нас відключений від холодного водопостачання один будинок, в якого зруйнований під'їзд, і в двох будинках ми виконуємо невеликі ремонтні роботи, і сьогодні їх включимо. Було пошкоджено тільки на селищі Жуковського 38 житлових будинків. Наразі ведуться роботи профільними спеціалістами по закриттю контурів. Було пошкоджено понад 1500 вікон. Без енергопостачання залишається 8 житлових будинків у зв'язку з тим, що зазнала значних руйнувань трансформаторна підстанція. Також спеціалістами АТ «Харківміськгаз» ведуться роботи по підключенню 12 житлових будинків до газопостачання. І залишаються два житлових будинки без холодного водопостачання. Зараз профільні фахівці виконують роботи із розчищення завалів та вивозу будівельного сміття. Роботи багато, роботи будуть продовжені. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.